mondjam. Mi je rekel Jung Gutmann Chatotet, ki je imel svoje katežane komme som. Mi sem Valerij Novoselski, redaktor Andromani virtualnih drakina do internet. Mi bi en djomar di Ukrajina, som Servit Karon, ki mi bi šal Andor Izrael viš brša, so stavili mi puri, giri, tadeski dej, bi bol din. Ай, манги си хакаяте чива анду свенто там, пал манги си е барибах, херменай сон е ром анду Израел, женен со анду Израел пишен ефта нини рома. Рома ай домари, я бари са ме рома. Ту мен пучен ман, на ходу ве, са я ху ве, са ве рома пишен. Саборе, романо интернационало, ай плюс домари. Є рома мусульманська, є сохристиянська, між нами є фамілія романістів іудейська, іудейські браті. Між нами все, а між нами все породили, але навіть я лескіло суно, лескіло проєкту пала іудейського народу. А Ісраїл, там Ісраїл успія, пала прибільша, соковна життя, а як вона не во Ізраїлі, не во там, пала Біоблина. А й Андо Дивнецького плану є роман, що пише на Андо Ізраїлі. А ми є ще, а мені є ще й ве, де дихав свято Танах. А ми пише паш Танах, кай Ісус життя, Лєцького фамілія, паш Бетлехем, паш Галилейські барі пані, кай Ісус чав. Жанер, а ми пішем, ефта мій громен, анду Ізраїл пішем, анду свято там. Ай, а ми, ка ми не дикаві мер, кама, кама ту мен але, ти дикаві мер. Амен. Анду Ізраїл є три романи організація, жанер, є домари організація, анду Єрусалим, опору Єрусалим. Є організація Романічі Версія Праїбнасто, Рома Айбіболде, а є організація Мірі, Романі Віртуальний Рахів. Анду Ісраїл, Рома, вон партисіпатрем, анду Романі Інтернешнл Мувмент, секулярно, жане секулярно трайо, Романо. Є Агера, Трупун, ти дав вас палахангерецький Роман, анду Ізраїл, мене Романі Єрема, але кангір'я, дженді, арабецькі, обіболтецькі кангір'я, християнські. Є на не романі кангір'ї. Шайдер Велсо, пара парони, є суно, є парок, є план. Такі ра романі кангір'ї, анду Ізраїл. Ай, со парокал піддя, вой авел атотрайо, вой авел реалістичні. Ай, трубулки учі сарав, пара ромен анду Ізраїл. Амен. Дещо шов Берша, сіє ціра. Шайка Велсо, Рома Каталізові Кирена, май бут. Ай анду Крангіреско Нігово. Теа Велсо Бародел Камел, ай на істумен, со тумен, пала тумен інтересно, сар Рома анду Ізраїл живен. Тія Рома анду Саборетан, ай анду Свенкотан, ай амер пічолен тумен Каморок. Ай туместі Рома, ай паса Велесо. Амен! Амен! Ідеї, де бахаде рішення, чи попав? Бахаде рішення.